Добрий вечір! З вами, як завжди, я, завклуб селища Свинопасівка, Віктор Тятяпа. Можна просто, Віктя. 8 година вечора, жінки подоїли корів, чоловіки подоїли жінок, а голова колгоспу все це отфоткав і виклав на доярки.ру. Але не будемо довго чекати, бо в нашому ДК шоу «Свинопасівка має таланти». І на сцену рветься місцева співачка Вікторія Копитенко. Раніше Вікторія співала такі пісні, як «Несе Галя Вову, а Ютуб весь бреться». «Ти ж мені підморгнула, в тебе ж одне око». Чи не той то омелько, що сидить за конопельку? Напрягайте, хлопці, поні, та робіть тройний форсаж. Отож, зустрічайте, лауреат конкурсу «Мікрофоном по зубах» Софія Копитенко. Соколовой день рождения, и сегодня 30 лет. Я несу в подарок поздравления и копченой тюлечки пакет. Копченая тюлька, о, Соколовой Юльке. Стоп. Внимание, горячая новость. Виталий Кличко и Дерек Чесора на взвешивании. Как это было на самом деле? Ты меня поцелуешь после взвешивания? А на сцену хотів вийти тракторист Петро, але Петро поїхав на шоу «Х-трактор». А на сцену рвуться місцеві танцівники Влад Ява та Наталка Києво-Могилевська. Раніше вони брали участь в ток-шоу «Так-сяк тупцюють всі», але після того, як вони виконали «Танець веселих ягнят», фанати поперебивали їм ноги. Далі Наталя випустила диск пісень «Їхали за казаки із Дону додому, накупили стрінгів, бо у них дешевше». Отож, з нами були Влад Ява та Наталка Києво-Могилевська. Стоп! У мене гарячі пирожки, пахлава, медові, семечки домашні. А спонсор нашого показу «Яблуня діда Івана». «Яблуня діда Івана» тільки там ловить лайф. Свинопасівка має таланти. Їх раз, два, три.